Доброго вечора, 20.30 на каналі Поділля Центр. Випуск новин. Чим запам'ятається нам п'ятниця, 8 лютого? Дивіться далі. Проти фермера села Кам'янка Кам'янець-Подільського району відкрито кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. 1,5 мільйона гривень за рік роботи перерахувала спецкомунтрансу газогенераторна станція, котра зі сміття виробляє електричну енергію на території Хмельницького сміттєзвалища. Виставка інтерактивних картин «Беручі сили ритуалу» відкрилася в обласному художньому музеї. Проти фермера з села Кам'янка Кам'янець-Подільського району відкрито кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Десяток його коней, а також поні та три собаки волонтери у супроводі поліції вилучили. Як усе відбувалося, дивіться в сюжеті. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери мітингують біля Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. Вони вимагають від суддів протоколу на примусове вилучення тварин у фермера з села Кам'янка Кам'янець-Подільського району Миколи Речковського. Слідча райвідділку Аліна Тарнавська оголошує, вилучати тварин дозволили, оскільки йдеться про життя коней і перебувають вони в цей час не на приватній території фермера. Ми їдемо протоколом огляду місця події, всіх їх вилучаємо під розписки, даємо людям, які готові сьогодні їх забрати, завтра накладаємо на них арешт на коней. Те, що коні перебувають за селом на території громади, волонтери з'ясували до мітингу. На фермі Миколи Речковського не було жодної тварини. Показати, де коні, власник відмовляється, як і коментувати ЗМІ свої дії. Не буду вам нічого говорити. Все. Чому? На цьому все. Тому що ви захищаєте бандитів і злодіїв. Я багато років лікував різних людей і спасав тварин. Зараз мене зробили злодія. Після півторагодинних перемовин з волонтерами чоловік погоджується показати, де зараз його коні. Частину коней ми знаходимо за селом біля річки, на лузі, де вони прип'яні ланцюгами. Тут знаходяться поні та частина коней. На прохання волонтерів дати тваринам води чоловік їх напуває. Деякі тварини лежать на землі і піднімаються тільки після водопою. Ще кілька коней знаходяться на фермі жителя Кам'янки Микола Везнюка. За його словами, Микола Речковський привів йому своїх коней та кіз напередодні. Після пояснення, чим загрожує власнику тварин кримінальна справа, Микола Речковський погоджується підписати договір про добровільну передачу тварин волонтерам. Угоду складає волонтерка, депутат обласної ради Наталія Вишневська. Ми з вами підписали договір, протокол передачі. Все. Астри, Арбата, Карата, Арія. Ви мені кажіть, коли приїжджати до них туди на догляд, і я буду. Ахілеса. Все. Все. Тварин зоозахисники вилучили та помістили на тимчасову перетримку в приватному господарстві Кам'янця-Подільського. Там їх оглянуть ветеринари. Після карантину коней і поні зможуть забрати їхні нові господарі, яких вже визначили. За словами Наталії Вишневської, це люди, які мають бажання і умови утримувати тварин. А це подвір'я будинку Миколи Речковського. Його волонтерам показує дружина Ніна. Обійстя на ланцюгу охороняє вівчарка. Волонтерка Анастасія Березюк вирішує собаку забрати. Поряд у господарській будівлі чути скавчання. Анастасія Березюк та Лариса Діновська пробираються туди. Там мертва собака, вони їдять мертву собаку. Виявилось, на підлозі трупні собаки, а кози. Господарі кинули її для їжі доберману, пікінесу та мопсу, які там перебували. Анастасія Березюк забирає собак. Наша таке говорить? Подивіться, на її натримай. Я знайшла пікінеса, мопса, метіс, водянка в неї зутий живіт, це від голоду, що ви розуміли, і вівчарку. Дружина погодилась добровільно нам забрати, при можливості я забираю зараз всіх. Ми зараз на даний момент завеземо їх в притулок. Волонтер з Хмельницького Єгор Дінісов подав заяву в поліцію на бездіяльність дільничого Володимира Жибака. Не один десяток років, коли людина знущається над тваринами, і поліція зовсім нічого не робить. Не фотографуйте, я вас дуже прошу. Жителі села на камеру на односельця не скаржаться. Підпалював колись старий дід. Він учасник бойових дій, їздив в держадміністрацію, сільради не вилазив, сидів, то він узяв де запалив. За те, що він воював із ним. Дружина Миколи Речковського Ніна каже, чоловік купував та утримав коней більше 20 років і раніше доглядав за ними. І місцеві жителі, і волонтери кажуть, у Речковського не 10 коней, які вилучили, тварин значно більше. Але знайти їх вчора не вдалося. Світлана Поробок, новини Поділля Центр. Апеляційна інстанція Московського міського суду розгляне скарги адвокатів 24 військовополонених українських моряків. Про це повідомляє адвокат Ніколай Полозов. За його словами, рішення Лефортовського районного суду про продовження тримання під вартою для шепетівчанина Сергія Цибізова та трьох інших моряків розглядатимуть 12 лютого. Засідання розпочнеться о 14 годині за московським часом.
Нагадаю, 24 українських моряків, у тому числі шепетівчанина Сергія Цибізова, російські силовики взяли в полон 25 листопада, коли ті виходили з Керченської протоки. Усім військовополоненим українським морякам судді Лефортовського районного суду призначили термін тривання під вартою до 24 квітня. 1 мільйон гривень піде цього року з міського бюджету Хмельницького на лікування онкохворих, які потребують гормонотерапії. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, для того, щоб отримати кошти, хворим необхідно звернутися у відділ звернень громадян Хмельницької міської ради із заявою на ім'я міського голови. До цього обов'язково докласти останній висновок онколога, де було б вказано, якого саме лікування потребує пацієнт. Копію паспорта та копію ідентифікаційного коду. На засіданні комісії виділяється певна сума, про що пацієнту повідомляють поштою. І після цього в управлінні охорони здоров'я хворий отримує угоду, з якою звертається в міську комунальну аптеку «Віола», і після отримує препарат. Сума, розрахована на одного хворого, залежатиме від потреб лікування. 1,5 мільйона гривень за рік роботи перерахувала приватна газогенераторна станція, котра працює на території полігону твердих побутових відходів у Хмельницькому спецкомунтрансу. Згідно з укладеною з комунальним підприємством спецкомунтрансу угоди, це 13% від 2 мільйонів 700 тисяч кВт-годин усієї виробленої станції електроенергії. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Хмельницькомунтранс» Олександр Зімін. Електричної енергії, яку виробляє газоелектрогенераторна установка, вистачить, аби від неї цілодобово живити струмом один мікрорайон міста, пояснює інженер-енергетик газоелектрогенераторної станції Євген Окулик. По всьому полігоні твердих побутових відходів пробурено 70 свердловин. Загальна протяжність газової мережі сягає 50 кілометрів. За словами інженера-енергетика газоелектрогенераторної станції Євгена Окулика, газ метан, який утворюється при розкладі органічних відходів, вибухонебезпечний. Для чого призначена дана установка? Вона призначена для того, щоб проводити дегазацію полігону. В тілі самого полігону знаходиться доволі таки багато в об'ємі газу метану. Він накопичується в тілі полігону і з часом при його значній кількості він виходить назовні. Таким чином якраз він приносить дуже велику шкоду довкіллю, людям. Він або горить, або він може взриватися в самому тілі полігону. Відходами від даної газової електростанції є вуглекислий газ і вода. На станції тут цілодобово працює 6 робітників, каже інженер-спеціаліст. По тілу полігону розташовані свердловини. Ці свердловини вони сходяться в газовий колектор. З газового колектора вони магістральною трубою транспортують газ до дегазаційної установки. За словами Євгена Окулика, далі газ потрапляє у водозабірний колодязь, в якому осідає конденсат, який потрапляє зі свердловини. По магістралі газ потрапляє на очисну споруду. Далі попадає в газовий насос і з газового насоса попадає відразу до самої машини, там де машина сама спалює газ і таким чином прокручує вал генератора і генеруємо електричну енергію. Газоелектрогенераторна установка виділяє близько 500 кВт-годин електричної енергії, що вистачить, щоб заживити півмікрорайона Раково або мікрорайона Гречани. Директор Хмельницького комунального підприємства «Хмельницькомунтранс» Олександр Зімень розповідає, видобуток газу розпочався з січня 2018-го. 13% від усіх коштів виробленої станції електроенергії йдуть на потреби полігону твердих побутових відходів. Решта коштів йде власникам станції. Дані кошти використовуються сугубо для потреб полігону. Це купуються запчастини на транспорт, який працює на полігоні, і купуються земельні ділянки, прилеглі до території полігону для подальшої рекультивації самого полігону. Михайло Жила, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділляцентр. Громадські слухання щодо добудови енергоблоків номер 3 та 4 на Хмельницькій атомній електростанції відбудуться 11 лютого у Хмельницькому будинку РАД. Про це повідомляє начальник відділу роботи з громадськістю із МІХ АЕС Тетяна Лисичук. За її словами, слухання розпочнеться о 10-й годині в малому залі засідань. Розпочата реєстрація учасників на проєкт «Анімаційна лабораторія» у Хмельницькому. Про це розповідає керівник проєкту Вадим Подзігун. У 2018 році його проєкт став переможцем конкурсу громадської ініціативи. За отримані 60 тисяч гривень Вадим обладнав анімаційну студію. Зараз мультиплікатор шукає зацікавлених у анімації хмельничан.
Проект «Анімаційна лабораторія» створений для тих, хто хоче навчитись анімації, розповідає автор проекту Вадим Подзігун. Мені дуже хотілося б, щоб в місті розвивався цей напрямок, і потрібно знайти тих людей, які цим горять, які хочуть створювати анімацію. І от для цього цей проект, щоб знайти таланти, знайти людей, які хочуть створювати анімаційні фільми. Учасники протягом 4 місяців створюватимуть пластиліновий мультиплікаційний фільм, каже Вадим. Тему автор проекту поки не розголошує. Це буде стоп-моушен пластиліновий, це будуть пластилінові фігурки, ляльки, ось які ми будемо знімати, ось тут. Будемо пояснювати спочатку учасникам принципи анімації, а потім давати їм конкретні завдання для фільму. Проект може зацікавити молодь. Участь у ньому можуть взяти команда з 4 осіб, каже Вадим. Вікових якихось обмежень конкретних в нас немає. Тобто нам потрібно, щоб в людини було якийсь певний бекграунд в художній сфері. Тобто людина повинна мати якісь навики в малюванні, в ліпленні, ось, можливо, в монтажу відео, в створенні фото, відео, ось в таких напрямках. Студія, де створюватимуть фільми, оснащена предметами, необхідними для анімації, підсумовує Вадим Подзігун. В нас є окремо знімальний майданчик, є місце, де створюються декорації, є місце для монтажу, і учасники зможуть побачити кожен цей процес, тобто зсередини зрозуміти, не просто робити якісь навчальні сцени по анімації, а подивитися весь процес створення фільму. По завершенню проекту виготовлений фільм планують представити на декількох фестивалях. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Мультимедійний проект з півострова Бирючий презентували у Хмельницькому. Виставка «Бирючий 018. Неошаманізм. Сила ритуалу» відкрилася в обласному художньому музеї на Проскурівській. Це проект міжнародного симпозіуму сучасного мистецтва Бирючий, який створили у вересні минулого року на півострові на Херсонщині. У Хмельницькому вперше представили усі роботи одночасно. В експозиції «Абстракція. Русалки. Релігійні мотиви. Використання різних ритуалів, чорних кольорів, шаманство». Є картини, написані олією, а є і інтерактивні полотна. Співорганізаторка виставки Олена Спіранська каже, автором інтерактивних полотен є художниця Ілона Науменко. Вона зробила таку пропозицію створити інтерактивні полотна, щоб кожен відвідувач міг зробити свій власний образ. Це працює ось так. Тобто кожен може прийти сюди і змінити образ цієї картини. Тут зображена власне кураторка проєкту Наталія Філоненко з такими руками, як шаманка, яка викликає дощ та грозові молнії. Можна тут все рухати. Тут 2 таких полотна, одне з вогнем, інше з дощем. Першими вирішили спробувати інтерактивність полотен діти. Мультимедійний проект був створений у 2006 році. Відтоді в резиденції півострова Бирючий побувало більше 200 художників з різних країн – Сполучених Штатів Америки, Італії, Німеччини. За моєю спиною робота Ліни Якубенко «Привід полотна». Це білий холст в такому темному, в якійсь чаші. Да? Це холст – це завжди такий позов до митця, коли він стоїть перед білим холстом, він його насправді пугає, бо треба щось зробити з ним, щось таке містичне, те, що потім буде дивувати глядача. І в цьому є така невелика частина цього шаманізму. Відвідувач виставки Олександр Антонюк каже, автори полотен робили в своїх роботах акценти на абстрактні образи. Є цікаві роботи. Кожен, я думаю, на свій смак знайде якогось автора. Я бачу, що тут представлена багатообразність. Тобто є роботи абсолютно різні. Можливо, в чомусь не рівні, але деякі чіпляють. Ось, наприклад, ця. Тут написано «Після образ 9», але для мене це може бути «Колиска для людства». Така багатопланова картина. Радію тому, що художники представлені тут молоді і зрілі. І багато дуже смислів. Переглянути експозицію можна до 28 лютого. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Срібло на 4-му турнірі президента Всесвітньої федерації тхекондо ВТ в Туреччині сьогодні здобув кам'янецький спортсмен Даніїл Майданюк, повідомляє президент Хмельницької обласної федерації тхекондо ВТ Сергій Пісоцький. Даніїл виступав у віковій категорії кадети в вазі 37 кілограмів, переміг у 5 поєдинках і став срібним призером змагань. Кам'янчанин Максим Макринчук виграв 3 бої, у 4-му поєдинку програв та посів 5-те місце. Обидва спортсмени – вихованці тренера Сергія Чайки. За словами Сергія Пісоцького, у змаганнях беруть участь 2,5 тисячі спортсменів світу – кадети та юніори. Завтра розпочнуть змагання тхекондисти-юніори.
І завтра у Хмельницькому стартує футбольний турнір «Кубок мера». Президент футбольного клубу «Поділля» Євген Бейдерман повідомив, гратимуть команди «Поділля Ю-19», «Нива Теребовлі», «Нива Вінниці», «Агробізнес Волочиська», «Малинськ Рівненської області» і «Случ Старокостянтинова». Зустрічі розпочнуться в суботу 9 лютого о 13 годині на стадіоні Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Гратимуть Поділля Хмельницький з Вінницькою Нивою. О 16 годині відбудеться матч між Малинськом і Теребовлянською Нивою. У неділю 13:30 Поділля гратиме з Малинськом, в 16:00 Агробізнес Волочиська зустрінеться зі Случем Старокостянтинова. За словами заступника голови обласної федерації футболу Миколи Кузнєцова, турнір триватиме до початку березня. Наш випуск на цьому завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора. І не забувайте, що всі наші матеріали ви можете переглядати у Facebook, YouTube, на нашому сайті. І пишіть нам на нашу електронну адресу. Ми зустрінемося з вами завтра о 18:40.